54-й буксировщику, підскажеш мені по отцепці? Закрит, прив'язан, зльот готов. Кинуло.
лайнер. Висоти. Так, я все знаю, я все вмію, все хорошо. Бачим планер встречним курсом. Висоти набрали. Четверта цепка норма. Після четвертий точку бачу, зону зайняв, працюю по завданню. Фух, отцепились. Тепер треба попробувати зацепитись за поток і випарити. Держимо скорость 80-90 поки що. Шукаємо, де нас буде підкидувати, хоч чуть-чуть, пройдемо прямо. Так, аеродром у нас прямо ззаді, далеко не відлітаємо. Пробуємо тут. Так, контролюємо скорость. Так, у нас закрилочки, чуть-чуть починає піднімати. Підйом пішов. Так, поки що в нас вниз тяне мінус один. Попробуємо пройти чуть-чуть далі. А так. Давай далі пройдемо. Нолік. Ліма, остров попередня готовий. Нолік. База патрулює, 47-й патрулює приятелю. Давай попробуємо тут. Нема нічого. Ого. Ого, який нисходняк, мінус 3. Висоти 650 поки що. Так, аеродром у нас зліва. 23-й крайній правий. Аеродром зліва, пройдемо сюди поки що. Так, угол лісу орієнтир наш, да? Хорошо. Так, що у нас тут? Мінус 2. Висоти 600.
Кола. Кола. Щось поки що нічого не зацепляє я. Так, давай пройдемо прямо трошки. Аеродром справа, ми над Пустомитами. Хорошо. Висоти 550. Падаємо помаленьку. Ну, може тут щось буде. Глядаємося, але за вітром. Вітер прям в спину нам майже дує. Так, щось підкидує трошки, чи мені здається? Давай. Ну, зацепи мене. Давай, давай, отут зацепи. Попробуємо. Підпіскує трошки. Контролюємо скорость. Менше, чим 70, щоб не падало. Так, значить поток був там ззаді, за спиною. Зараз спробуємо туди вернутися. Вернутися туди. А висоти тільки 500. Так, пройдемо прямо. Тут. Оп. Так, ми долетів. Добре, докручуємо. Докручуємо. Ще докручуємо. Висоти 500. Чув, що він сказав? Над Пустомитами палять автомобілі, до нього не підходить. Чи я? Робот, так можна його прибити в плани районки. Я 54-й Пустомити, 450. Хтось біля мене близько дуже літав. Так, попробуємо ще тут. Якщо нічого не буде. Це мене вверх. Висота падає. Давай, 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 давай.
Так, ну що, 400 мене висоти. Аеродром бачу. Ніхто мені не мішає тут. Укрутимося ще отут, може, трошки. Ага, там хтось на посадку йде. Аеродром бачу висоти 350. Якщо під цією хмарою я нічого не ловлю, значить я розвертаюся і заходжу на круг. Давай, давай, чуть-чуть обсоси мене. Іду на круг. Триста метрів, нема що ждати. Так, аеродром бачу. Жестяний 54-й, Мощони 300, вход в круг до третього. Прийняв четвертий. Прийняв правіше всіх. Стравлюємо висоту. Менше. Отак якось.
Земля близько, приспускаємо. Землю бачимо, вирівнюємо. Заважуємо. Фух, і от я на землі. Ох, блін. Страшно, капець. Ладно, сів. Стоп. 20 минут політав. 20 минут. Ну, таке собі. Вилазим.